часи наука була фундаментом існування суспільства та рушійною силою його перспективного розвитку. Особливого значення сумлінна, самовіддана і поміркована наукова праця набуває за часів економічної та геополітичної нестабільності в Україні, до якої призвела агресія нашого північного сусіда. Пам'ятаємо про вчора, працюємо сьогодні, будуємо завтрашній день. Ось це гасло, яке надихає та скеровує на щодня. Кафедра біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету стала джерелом натхнення для науковців Прикарпаття, так і колег з усієї України. Створення матеріально-технічної бази, зокрема за допомоги грантової підтримки з боку Національного фонду досліджень України, а також інші умови плідної праці, надали змогу активно виконувати, активізувати нашу наукову працю навіть за часів війни. Разом до перемоги! Слава Україні!